Всім привіт! Сьогодні у нас огляд медалі з серії «Міста героїв. Київщина». Пам'ятна медаль присвячена стійкості, витримці та героїзму громадян і вшануванню пам'яті загиблих. Після російського вторгнення 24 лютого 2022 року Ірпінь, Гостомель, Буча та інші населені пункти в передмісті Києва стали зоною інтенсивних боїв. Колони бронетехніки і повітряний десант російської армії з метою оточити Київ захопили населені пункти столичного регіону, де завдали значних руйнувань та вчинили масові воєнні злочини проти цивільного населення. 2 квітня 2022 року, завдяки спільним діям, професіоналізму та героїзму Сил оборони та допомозі місцевого населення, Київщина була звільнена від російських загарбників. Після звільнення відкрилася страшна правда про жахливі масові вбивства цивільного населення та звірство окупантів, яка настільки шокувала світ, що було ініційовано розслідування воєнних злочинів та злочинів проти людяності, пов'язаних з агресивною війною Росії проти України. Щодо самої медалі. На аверсі медалі розміщено малий державний герб України, праворуч від якого напис «2022 Україна». У центрі на дзеркальному тлі стилізована композиція, сформована з мап міста Київщини – Гостомеля, Бучі, Ірпеня, які в поєднанні нагадують форму серця. Угорі праворуч від композиції – ворожий десантник з простріленим парашутом. Над композицією – легендарний літак «Мрія». У центрі – дзеркальна сльоза. Унизу ліворуч – стилізована квітка, як символ відродження життя. Ліворуч від композиції – стилізовані вікна будинків. Праворуч – кулі, що летять. Унизу напис «Київщина. Міста героїв» та логотип монетного двору НБУ. Композицію аверса доповнюють зображення, що символізують рани, як свідчення фізичних і моральних страждань, завданих українцям-окупантами. Вгорі ліворуч над вікнами – дзеркальна рана, праворуч над кулями – зашита рана. Ліворуч внизу – рана, зашита елементами національної вишивки. Внизу праворуч – елемент вишивки, що символізує загоєння ран та відновлення. На реверсі медалі на дзеркальному тлі зображено дівчинку на гойдалці, у якої під час польоту розривається стрічка для волосся, що символізує перерване життя. Унизу праворуч – відбитки брудних чобіт ворога, який вторгся в мирне життя українців. Ліворуч – птах, як символ продовження життя. Стилізоване зображення міста угорі, ліс – і прострілена річка життя унизу. Художник зображення Марина Куц. Медаль була випущена 5 грудня 2022 року. Її тираж складає 100 тисяч штук. Це вже третя медаль з серії «Міста героїв України». Крім нумізматичної продукції, випущеної НБУ на честь міст героїв, ще Укрпоштою були випущені марки та інша філателістична продукція. Напишіть в коментарях, чи були б цікаві вам огляди філателії. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.